Лазерний відлякувач птахів, призначений для боротьби з горобцями, голубами, іншими птахами, приміщенні, на складі, площею до 500 квадратних метрів. Під час роботи відлякувач генерує низку рухливих світлових плям, які неприємно діють на зір птахів і змушують їх улітати. Відлякувач може встановлюватись на рівну тверду поверхню, підвішуватись під стелю. Живиться відлякувач від мережі 220 вольт. Гніздо для підключення блока живлення. Відлякувач має трипозиційний перемикач. Положення 3 – вимкнено. Положення 2 – постійне світло. Положення 1 – блимаюче світло. Має регулятор частоти блимання світла, має регулятор частоти обертання світлових плям і має кнопку аудіо. Якщо її натиснути, відлякувач вимикає світло і буде його вмикати тільки у випадку різких гучних звуків. Продемонструємо роботу відлякувача. Вмикаємо. Це постійний режим. Це режим блимання. Частоту блимання можна регулювати. Далі. Частота обертання. Реакція на звук. Бу! Бу! Слід зауважити, що під час роботи відлякувач доволі сильно нагрівається. Тому, щоб подовжити термін його служби, рекомендується його періодично вимикати, тобто щоб він не працював постійно. Це можна зробити, зокрема, за допомогою розеточного таймера, наприклад, такого, як зліва.